співайте Богу нині, Він дав радість всій родині, Він дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес! Христос воскрес, Отце, з високих височин, співай же радості, воскрес Господній Син! Чотири. Христос воскрес, уістину, уістину воскрес. Співаєм пісню радості царю землі небес. Пасе чудо і студеч, хай посюють всюди. Жметик наш кишот окрес. І сії та люди. Христос воскрес, Христос воскрес, співаєм пісню радості. І ми хвалу співаємо, Ісуса прославляємо. Я, Ісус, тебе люблю, я тебе люблю, мама. Я, папа, тебе люблю, я, мама, на тебе люблю. Я, бабуся, тебе люблю, я ні на кого тебе люблю. Я, бабуся, тебе люблю, я ні на кого люблю. Я, Росію, люблю, я ні на кого люблю, я кого люблю. Created using Powtoon.